Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Несподіваний сьогодні день. Прийшла до мене посилочка, дуже цікава. На пошті я навіть засумнівався, що то саме мені прийшло, бо щось за велика коробаха прийшла. Я вже її трішечки роздербанькав, щоб не витрачати час. І зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось це така здоровезна коробаха прийшла. Бачите? І це якраз от такі от органайзери, бокси для касет. Дерево, все як має бути. Так, їх тут раз, два, три і якась четверта ще трошечки більше йде. От. Там ще є касетки. Зараз я спробую їх дістати, ми їх роздивимось. І ось один бокс іде зразу же з такими касетками. Зараз ми їх подивимося, що ж там таке приїхало. Так. Але з огляду на те, що яка була коробаха, то я ж кажу, я навіть засумнівався, що ж то за... Можливо, то не мені таке прийшло. Але ні. Дивіться. Так, що у нас тут? Так, трішечки, звісно, такі підгулявші. Але подивимося, що з них може бути. Ну, до речі, дивіться, касета ще більш-менш в нормальному стані. Так, щось дуже сонечко нам заважає. Змінив трошки ракурс. Так, ще раз. Ось така аква. Є в мене така касетка, тільки, якщо не помиляюся, в 90 хвилин. І це у нас, якщо я не помиляюся, це 70-й рік аква. Так, що у нас там далі? Ну, такі трошки теж підгулявші. Але касетка, бачу, така нічогенька, зберіглася. Можливо, трошечки, як то кажуть, надати їм лоску, помити, почистити, побрити. І все буде добре. Ще будуть люди з них. Aqua Super Color 120. Так. Ну, теж ніби. Ну, тільки що сторони, бачите, підписані, але нічого. Може бути. Для колекції поки що зайде. Так. Ось така. Теж, по-моєму, в мене є така, але в мене набагато в гіршому стані. Тут касета, в принципі, непогано. Ну, J-карта трохи пописана. Таке буває доволі часто. Так. Ferrocolor. Такі теж в мене є. Але треба подивитися, в якому стані. А може, слухайте, і нема такої. Треба подивитися. Касет вже дуже багато і всіх не побачиш. Так. Еліт. Еліт. Що ж то за еліт такий? Так, цікаво. А це в нас тут не еліт, а BX60. Це ж скотч. Так, точно, скотч. Це скотчик. От так. Коротше. 120-ка хромдіоксид від BASF. 72-го, по-моєму, року. Є в мене такі. Ну, тут, дивіться, теж не пописано. Зберіглася. Але, да, J-карти дуже вже розписані, пописані. Будемо лікувати. Диско яких 70-х, мабуть. Ух ти, йошкінко, де дивіться. А тут прямо як фірмова касетка. Диско. Тальдек. Звукозапис, по-моєму, що Тальдек. Так, тут, бачите, ще приклеїв. Оце буде важко відчепити, тому що якщо не дуже давно, то може зачепити і наліпку. Придеться
гріти феном і потихенечку обережно знімати. Будемо рятувати. Так. Такий BSF BASF. Вже я починаю трошечки звикати казати BSF. Так ніби як правильніше. Так, хромдіоксид. І така в мене теж є. Ну, в мене трохи в кращому стані. Тут пописано, але і цю ми полікуємо. Так, такі BSF. Так, касета ніби... О, касета в більш-менш нормальному стані. Олівець пописано, олівець ми зітремо. Так. Елой. Так. Ще один BSF. Це треба, все це треба рятувати. Надати їм пристойного вигляду. Так. Так. Ще один. Ну, походу, це все те саме. А, ні, тут, бачите, з іншим віконечком. Маленьке віконечко. Але були ще ранні версії. Взагалі там така маленька амбразурка. Так, і ще одна. Це ж все, грубо кажучи, це одна серія. Так. Хромчик ось такий. Це ми виведемо. Ну і це теж спробуємо все це вивести. Ну, звісно, тут як завжди. Дуже рідкий випадок, коли не пописані. Так, студіо. Оце дуже цікаво. Що це таке? Я таких, чесно кажучи, не бачив. Студіо. Що це таке? Тут М-ка пописана прямо на вкладці. Ой, на боксику. І ось така касетка. Хромдіоксид. Дуже схоже на якийсь магновський, тіковський, ДНшний корпус. Так, дійсно, хромка. Оцю буде цікаво відновити. Ще й боксик в нормальному стані. Так, Philips. Philips, мабуть, дуже вже багато на своєму шляху побачив. Юрайхіп тут, мабуть, йорзали. Ще з такою подушечкою, бачите? Так. Ну, тут, звісно, я не знаю, чи щось поможе. Ну, написи можна спробувати прибрати, але все остальне. Так, скотчик. Ще один у нас вінтажний скотчик 271. Так. Боксик рідний. Боже, ну це вже познущалися тут, звісно. Це над такою касеткою реально знущались. Ну, як то кажуть, лікар сказав в морг, значить в морг. Так. Така в мене є. Щось. О. Але касета більш-менш, по-моєму, ну, ще вижила, скажімо так. Може бути. Треба помити, почистити, весь той бруд прибрати. Так. Атлас. Атлас це взагалі щось теж. Мені це невідомо, але знаю, що в Німеччині таких дуже багато. Це однозначно, так. Да. Бачите, Німеччина. Атласик. Ось такі. На писулі можна буде прибрати, але треба її також і помити. Все це треба повідмивати. Так. А це у нас... Ага, Crown. Crown, ну тільки... Якщо я не помиляюся, це Crown від Акви. Щось типу того. Або Аква, або BSF. Але точно не японець. Ну, таких кровнів я не бачив. Ну, тут це ж просто якісь записки Шиндлера тут.
Так, може тут десь? Бачите, зроблено в Швейцарії. От звідки ноги ростуть. Швейцарія. Скотчик ще один у нас. Вінтажний скотч. Так, ну це хоча б, бачу, зберігся. Золотиста наліпка. Фух, слава Богу. Не пописано, бо так от, знаєте, так деколи тримаєш, перша сторона чистенька, потім перевертаєш, а там тець-трендець. Але ні, слава Богу, чистенька, не пописана. Джейкарта, звісно, будемо лікувати. Так, ось такий у нас скотч. Скотчик Dina Rage. Так. Бачите, прозорий синій пластик. І вона нерозборна. Made in Italy. Це у нас італійське, бо в мене більшість моїх скотчів це Японія. Але ще, бачите, от європейського виробництва в мене їх небагато. Так. Саунд. Просто. От для чого там щось видумувати? Саунд. Так, сама по собі касетка ніби, ну тільки одна друга і одна перша. Ось так от людина взяла і пописала. Ну це ми можемо прибрати. Навіть якщо не прибереться, то вже не страшне. Але от такий от саунд. Є касети у мене під назвою аудіо. Тобто, якби це не аудіо, всі б думали, ламали в голову, що це таке. Так, BSF. Такий помаранчевий. Опа. Так, касетка. Невеличка написуля. І ось тут. Ну, це можна вивести. Так. Не самий страшний варіант. Все, це піде на операційний стіл, буде лікуватися. Так, тут ніби бачу, що більш-менш. А що у нас зсередини? Ох ти. Ну, це така хвороба в багатьох касетах, коли клей проступає. От, якщо ви бачите, проступає, ну, тут ще гірше, ще й написуля. Так, ладно. Це ми будемо намагатися вивести все це. Так. Що наступне у нас? Ще один BSF. Так, цікаво, що там. Зараз ми подивимося. Так, касетка. Бачите, наліпка з торця. Так, це ми знімемо, звісно. А тут що? А тут. До речі, от що буває, коли дуже часто гнуть касету, а тут же ж, бачите, ще тут якийсь самоділкін просто знущався. Це не виліковне, звісно, це треба тільки під заміну. Подивимося, що з нею робити. Так. Карштадт. Якийсь Карштадт, господи. Такого я не бачив. Так, теж у нас Німеччина. Ось такі лого. Карштадт. Таких не знаю. Ой-ой. Це печалька. Тут я, звісно, спробую полікувати, але думаю, що пацієнт скоріш мертв, ніж живий. Так. Ще один. Я так бачу, в основному така кубка з стареньких BSF. Так. Така в мене є. До речі, в мене ось така. Тільки з овальним віконечком і 120-ка. В мене просто в ідеальному стані. Але в неї недолік. Вона скрипить. І руки не доходять ще лікувати її. Так. І ще один BSF. Ну, тут теж, бачите, знущалася людина, клеїла. Чомусь спочатку порізало, порвало. Не знаю. Так. І ще одне таке все пописане. Ну, в більшості випадків тут всі ці касети підуть на операційний стіл і будуть лікуватися.
що не буде лікуватися, ну, скажімо так, підуть в коробочка отстойничок. У нас такий буде. Так що, друзі, ось така посилочка і маю ось таких зо 3, навіть 4 органайзера під касетки. Бо багато вже по коробках лежить. На цьому, друзі, все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще це не зробив. І на дзвіночок натискайте, тоді буде вам ютубчик підкидати наступні мої відосики. На цьому все. Слава Україні!